За три дні ми дали розвідінформацію до такого відкриту на упередження, що Росія проведе провокацію на Червоній площі, Кремлю і навіть під час параду. З метою розгортання якраз потужної риторики мобілізації російських, так сказати, сил і народу, з іншого боку обвинувачити Україну в якихось актах тероризму, провокація, тоді відповідно нанесення ударів і подальшому нагнітання ситуації. Пісков вже три дні говорить, що ми відпрацьовуємо моделі відповіді. Модель відповіді дійсно можуть бути масовний удар ракетами, безпілотниками. Готовність є, уже Петріоти, Айріси, інші системи працюють по цій моделі. Ми готові їх збивати, тому я думаю, що ми, як право, захистимо і столицю, і інші міста. Щодо ядерного удару, я думаю, що цього не буде. Ядерні засоби слідкуються всіма партнерами, американцями, першою британцями, і попереджена Росія, і після цього навіть безпілотника, що буде зворотній потужний удар. Я думаю, що Путін ризикувати не буде. Тим більше він прекрасно знає, що це ніякий не замах на нього, а його ж провокація.